У Кіровограді у ДТП постраждала літня людина. Не розминулися «Таврія» та «Хюндай». Сталася аварія на вулиці Московській, де їх винуватцем ДТП називають водія «Таврії» 76-річного пенсіонера. Він, повертаючи праворуч, не пропустив іномарку. В результаті машини зіштовхнулися. Від удару «Таврія» перекинулася. Сам керманич не травмувався. Постраждала його дружина. З травмами голови її доставили в обласну лікарню. Їхав, обогнав автобус. Продовжую движение, вдруг у меня какой-то удар почувствовал, перекинулся и больше ничего не знаю.